Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні на огляді пристрій під назвою Reteques TR602. В першу чергу це радіоприймач, по-друге, Bluetooth колонка, а по-третє, можна використовувати як MP3 програвач з вашої SD карти. Поставляється в звичайній картонній коробці. Посередині бачимо логотип Reteques. Пакування було таке собі, як наслідок маємо пом'яту коробку. Відкриваємо, дивимося, що всередині. Так, сам радіоприймач. Інструкція. Відразу, кому цікаво, можете ставити на паузу. І такий цікавий шнур. З однієї сторони Type-C, інша сторона на два роз'єми. Jack 3,5 мм, а також USB Type-A. Дістаємо наш радіоприймач. Відразу йде із шнурком на руку. І відразу скажу про мінус. Як бачимо, дуже глянцевий корпус, і я його ще не встиг взяти в руки, як він весь замацаний. Відсік батареї. Така сама батарейка, як в радіо Reteques V115. А тут бачимо, додатково є ось така пипка. За допомогою неї зручно діставати акумулятор. По роз'ємам на верхній панелі ліворуч у нас USB Type-A, далі йде Jack на 3,5 мм, далі гніздо для живлення USB Type-C. Як бачимо, для живлення потрібно 5 вольт. І найправіше знаходиться енкодер для регулювання гучності. На передній панелі бачимо два динаміка, які працюють в стерео. Ось тут у нас знаходиться дисплей, і під дисплеєм кнопки керування. На нижній частині розміщений роз'єм під карти формату microSD. Праворуч і ліворуч нічого немає. Антенна знаходиться у верхній частині корпуса. Розміри. Довжина чи ширина 180 мм. Далі. Висота 66 мм. І товщина 25 мм. Вага. Разом із акумулятором 222 грами. Для порівняння, скільки важить Reteques V115? 160 грам. Довжина антени 55 см. Для порівняння Reteques V115 39 см. Вмикання відбувається довгим затисканням червоної кнопки. Кнопкою Mode ми можемо перемикатися між режимами. Наступний режим FM радіоприймач. Третій режим AM радіоприймач. Четвертий режим AUX. Далі все по колу. Bluetooth, FM, AM і AUX. Давайте перевіримо, чи є в нас пам'ять. Вимикаємо в режимі AUX. OFF. Вмикаємо. І як бачимо, пам'яті в нас немає. Радіоприймач, на жаль, вмикається завжди в режимі Bluetooth. З затисканням кнопки Scan в режимі FM або AM радіо відбувається автоматичний пошук хвиль. Після завершення автоматичного пошуку ми можемо перемикатися між хвилями верхніми двома кнопками вперед-назад. 10-та хвиля, 9-та хвиля, 8-та хвиля. Посередині кнопка паузи. Також можемо перемикатися цифровими кнопками. Наприклад, перша хвиля. Друга.
15. Якщо ми знаємо номер хвилі улюбленої станції, ми можемо швидко ввести її вручну. Наприклад, 99,0. Тиснемо 990. Трішки чекаємо і перемикається на 99,0. Маємо кнопку блокування. Ось вона. Натискаємо, екран починає мигати. Це означає, що наш радіоприймач заблокований. Щоб ми не натиснули, нічого відбуватися не буде. Щоб розблокувати, потрібно ще раз натиснути на ту саму кнопку. Тиснемо, екран перестав мигати, можемо далі керувати нашим радіо. Маємо кнопку таймера автовимкнення. Можемо виставити 240 хвилин, 120, 90, 60, 30 і 15. Але тут я знайшов баг. Баг полягає в тому, що після 15 хвилин по автотаймеру я не можу назад повернутися на 240. Наприклад, я переклацав те, що мені було потрібно, і хочу повернутися назад, наприклад, на 240 хвилин. Але назад я повернутися не можу, тому що після 15 хвилин 000 і радіо вимикається. Ще раз. 240, 120, 90, 60, 30, 15 і бачимо OFF. Все. Потрібно заново вмикати радіо. Давайте перевіримо, чи буде працювати радіо під час підключення зарядки. Як бачимо, все працює. І ще перевіримо, чи працює без акумулятора, просто від мережі. Без акумулятора чутно якийсь незначний писк. Але радіо працює. Якщо вставити назад, писк пропадає. Щодо якості звучання, тут питань взагалі немає. Звучить в стерео і набагато краще, ніж Reteques V115. І там доводи просто. Хто за нами планує? Пульса, трусліці. І наважились померти, і не чути овацій, залені ми і шкода. Коротке порівняння якості звучання. Reteques V115. Я оглядаюсь на ті часи і знаю ціну світло. TR-602. Варто шукати вини крім себе. Страшенний шторм на Мальді. На фотках ніс обгорілий. Я думаю, тут все зрозуміло. TR-602 звучить і голосніше, і об'ємніше, і якісніше. Здатен відтворювати більш широкий спектр частот, особливо у верхньому діапазоні. Підключив зовнішні колонки AIMA, щоб перевірити якість звучання в такому режимі. І тут знову перемагає модель TR-602. Вона звучить якісніше. Звук від V115 трішки щось нагадує, як звук з бочки. Якщо продовжити порівнювати, V115 не має Bluetooth, але він має диктофон, змогу запису якогось ефіру прямо на SD-карту, а також прийом хвиль SW. У V115 приємніший корпус, значно міцніший, і маємо ось таку класну підставку, що дуже сильно не вистачає моделі TR-602. Це дуже зручно. До висновків. Почнемо з мінусів. Перший мінус – це глянцевий, дуже маркий корпус, який неодмінно дуже швидко подряпається.
І другий для мене мінус – це відсутність ось такої класної підставки. Не знаю, чому це не зробили в TR-602, оскільки це дуже зручно. І до плюсів. Перший плюс – це наявність Bluetooth. Можемо програвати музику з вашого смартфону. І другий, найголовніший плюс – це якісне стереозвучання. Всім дякую за перегляд. Якщо сподобалось, буду дуже вдячний за вподобайку. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім гарного дня!